На даний момент є присутніми 14 депутатів сільської ради. Я хочу до вас звернути спочатку перед тим, як розпочати нашу роботу. Прошу вас поважати один одного і нас в тому числі. І ця сесія, а не сільський збор, де ви говорили всі підряд і кошто хоч, один другого не чули. Негайно скликати позачергову сесію сільської ради в зв'язку з великим і наростаючим невдоволенням жителів нашого села відносно розподілу і оплати земельних ділянок. Вимагаємо скасувати рішення про баснословну оплату за отримання земельних ділянок, видати громадянам рішення на отримання земельних ділянок, оприлюднити карту наділів з конкретними фаміліями, роз'яснити громаді, яким чином відбувся розподіл і місце виділення земельних ділянок. Прохання до депутатів повернутися в правову площину законодавства України і згідно цьому провести рішення, які будуть відповідати нашому законодавству і відповідно не будуть обмежувати у правах жителів нашого села. Також повідомляємо вас, що у випадку ігнорування наших вимог буде негайне звернення до правоохоронних органів з проханням допомоги в скасуванні всіх неправомірних рішень, прийнятих депутатами сільської ради. Хто підписав це письмо? Підписали 84 чоловіка. У нас вже на даний момент є докази, що не всі з цих, хто тут є записані, навіть знають, що від їхнього імені підписали. Було вказано, що земельні ділянки будуть виділятися в порядку черговості, в порядку подачі заяв мешканцями села. В тому ж таки рішенні було вказано, що рішення про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою буде надаватися після оплати громадянами послуг за прокладання газу, проводу і лінії електропередач. В тому ж рішенні було вказано, що сільська рада пропонує створити кооператив, буде створений кооператив, який цими всіми справами буде займатися. Ви всі тут обвиняєте сільську раду, що ми неправомірні рішення приймаємо, прямо звинувачуєте нас у корупції. Так от, шановні присутні, я хочу довести до вашого відома, хто ще не знає, що всі рішення сесій, протоколи сесій та рішення виконкому в кінці поточного місяця здаються в прокуратуру для провірки. Якщо б вони були незаконні, ще тоді в 11-му році прокуратура дала б на наше рішення протест. Ніякого протесту на сільську раду не поступали. Тому порушення ви зробили то, що ви не мали права вимагати оплату, а потім рішити, кому дамо землю, кому не дамо. Так як земля є безкоштовна для громадян села. Ви мали нам дати всім рішення на руках, а туди вже показати, хлопці. А може ти не береш заплатити, та йди до нафіг, я дам другу. І все сяк і проходить, шановні депутати. Якщо сума перебільшує мільйон, її спокійно можна винести на тендер. Я не маю ніч проти, що воно може бути і 17 буде назад. Але коли я буду видіти, наприклад, громадяни нашого села, що й другі фірми теж лише за 17 учинять, а не на 16. Але котрий другий, якщо монополія? Монополія? Івано-Франківська. Шановні, ти мене подобно відзуває. Я знаю, кого я є, кого я є. Та вибирай рожей. Тишина. Борис, тишина, будьте добрі. Ціла Закарпатська область не робить уже так, що спочатку ділять землю, потім звертаються до них про електрофікацію. Значить, усі ці гроші входять, пояснюю, лінія електропередачі одною з опорами одною стороною. До другої ділянки, до другої протилежної вулиці йде підземне підключення, і на кожному участку людині підводиться стояк на скринці антивандальний шкафчик. У антивандальному шкафчику трьохфазний лічильник із потужністю 5 кВт. Це за 17 тисяч гривень. І книжка. Чому не були зібрані сільські збори, не було людям так роз'яснено? Всі вам треба трифазний щотчик. Чого ви це не зробили перед тим, як роздали оці листи щастя? Я персонально походив по вулиці, по своїх виборцях. Я не до всіх був, бо я не встигав. Тобі участок треба, строїтися хочеш. Що тобі треба? Світло, газ? Треба і то, і друге. Дорого, але треба. Добре. Шановні депутати не хочуть слухати своїх виборців. Взагалі.
слухаю в прокуратурі, немає. Михайло Петрович, Михайло Петрович, будьте добрі, верніться, йди, кажи депутатам, най повернуться. Не будуть, будуть шуміти, я закрию сесію, будьте добрі. Ми ж нічого тут забралися, ну ви вкажіть. Логічно, мабуть, закрити цю сесію, зато такий порядок у вас і порядок. Травень місяць зустрічі з Богом Іваном Івановичем. На сесії. Будьте добрі, будьте добрі уваги. Зустріч. Я йому задаю питання. Маємо ділити участки для учасників АТО. 30 тисяч треба заплатити газифікація, електрофікація. Приймайте рішення по монополістам. Тому що вони протягнули свій закон, поклали люди і рачки, і звиняю за враження, і цей. Пройшло 3 місяці, ніхто ніяких змін не робить. Та депутати винуваті. Так наш районний депутат каже, він не помнить, що він собственноручною рукою писав, але він пам'ятає, що не було заяв, не було оголошень. Все йому писала я. Прошу дати мені на мою дусю, на яку я це користував. Ви ще всі з мене сміяли. То є Андрій Васильович, теж це я прошу. Як з тими всі до не закривали рот? Дозволи з п'ятницю. Марійко, ви казалися так. Я дозволив так. Перше місто було Примчак Наталі, її землі. Друге було Добоніє місто. Там, де була моя земля, що я все користувала. По порядку там були. Я Скаличове, тут і всі потрібні вулиці. А міністри туди так казали. Я сиділа цілу сесію. Усі ми роти закривали. Усі. Що ти смієш, Богдане? Що ти смієш? Ти туди там не був. Я свої дітей вбираю. Кожен знав, що вже 8 років ми ходимо, як би цю землю зробити, поміняти. Всі, ми навіть не вірили, що Ірина зможе це зробити. І всі люди казали, що вже в кожного є народження гроші, лише зробіть це з кооперативу, бо не було обузов нікого, у кого світла нема, у кого є світло. Сільської ради. Номер 514 від 10 лютого 2015 року 32-ї сесії про порядок виділення земельних ділянок залишити без змін. Виділення земельних ділянок проводити земельних ділянок для будівництва житлової будинку проводити згідно черговості на отримання земельних ділянок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12 чоловік. Оленко, більша половина за. Рішення залишається без змін.